Слава Богу, брати і сестри, слава Богу за те, що ми в Домі Божому, слава Богу, що можемо чути Слово Святого Бога і будемо молитися, щоб Господь сьогодні наші взори направляв ближче і ближче до себе, щоб ми звершали молитву. Тому я хочу разом із вами найперше прочитати місце Божого Слова, пошанувати Господа через Слово, яке Він нам залишив. Це воля добра для нас, блага, каже, досконала. І дав Бог, що ми вчилися від Його слів краси. Це третій розділ «Дії святих апостолів», читаю знайому подію з першого вірша. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. І як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. А Петро із Іваном поглянув на нього та й сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. Ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи». І узявши його за правіцю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги в суглобці його. І зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. А народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. Дякуємо Богові, що Господь вчора, сьогодні, пише Біблія, навіки Він той самий Господь. Ви знаєте, ця подія, вона надихнула на певні думки і в моєму серці. Я думаю, вона так само дає нам всім на збудування, де кожен раз ми черпаємо щось нове і нове і нове для себе, для того, щоб возростати в благодаті Божій. Пише Біблія, два учні Ісуса Христа, уже Ісуса Христа, це Петро та Іван, вони йшли на 9-ту годину молитви разом. Разом. Знаєте, цей перший вірш, він, ну, так багато для мене говорить, дуже багато для мене. Хто був цей Петро, хто був цей Іван? Знаєте, пише Слово Господнє, що вони так були рибаками, але вони знали, вже трошки були навчені дороги Господні через Івана Хрестителя. І коли вони зустрінулися з Ісусом, то дійсно вони побачили, що той Месія, який дарує вічне життя, дає прощення, дає покаяння, робить з людини, з тої гріховної натури, нову природу, де людина вже живучи на цій землі, вона починає прагнути неба, має свої справи, займається певними речами, тому що Бог не забрав людей із землі, але до певного часу ми залишаємося тут, займаємося своїми справами, маємо сім'ю, опікуємося своїми діточками, йдемо на певну працю, але серце людини, вже духовної людини, якщо вона в належному стані, вона починає линути до неба. Мені згадується, Господь хрестив мого старшого сина Духом Святим, йому на той час було, напевно, 16, десь так 17 років, і організувалася така молитва, щоб, ну, підготовляти молоді серця, хто не хрещений Духом Святим, щоб Господь навідав їх, щоб вони мали печать, дійсно, від Духа Господнього у своєму серці. І коли ми поїхали на цю молитву, звершали молитву, це було в сусідній церкві, така більш трошки регіональна молитва, і Господь навідав йому сина, старшого сина, ще тоді 17 років, і хрестив Духом Святим. Ви знаєте, ми повертаємося додому, а він їде і говорить такі слова, а тепер і не страшно є помирати. Я думаю, Господи, та ти ж віриш віруючій сім'ї. Від дитинства ти в церкві, ти знаєш Слово Боже, ми як могли тобі батьків вкладали, вчили тебе, зібрання, недільна школа, ну, підростки разом, служінню, знаєш Слово Господнє. Но коли Бог запечатав Духом Святим, сам Господь поставив свою печатку в його серце, ця дитина, віруюча дитина, вона каже, а тепер і не страшно помирати. Прийшла благодать від Господа. Дух Божий наповняє серце. І Бог дає таке свідоцтво в нашому серці, що, каже, сам цей Дух свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі. Ми можемо передати, ми повинні передавати. Ми повинні вчити своїх дітей. Ви знаєте, розказувати про благодать, про цю добру дорогу. Але без роботи Духа Святого, без дії Духа Святого,
Якщо Господь не поставить до кінця ту печатку в серця наших дітей, десь вони будуть вагатися, десь буде страх переслідувати їхнє серце. І особливо, коли зараз такі події, може, десь вони будуть думати, але коли через молитву народу Господню, через дію Святого Духа, благодать Божа буде торкатися наших дітей, буде Господь хрестити їх Духом Святим, вони не будуть мати страху. Вони будуть мати печать від Господа. Бог зі мною. Я не боюся нічого. Що зробить людина мені? І тому учні йшли на молитву. Сестри, брати, сьогодні ми повинні йти на молитву. Для народу Божого якийсь страх не повинен бути. Пише Біблія, Господь нам не дав духа страху, але сили, любові і здорового розуму. І коли ми бачимо, що навкруги, може є буря, може є вітер, якийсь ураган, певні стаються події, яких би ми не хотіли, нам би хотілося жити добре, дуже добре. Бо час, коли бідували батьки ваші, дідусі бідували, вони жили тяжко, не так, як живе сьогодні молодь. Та навіть і я, ви знаєте, я не зазнав такої великої тривоги, ну, в такому земному матеріальному житті, хоча ріс напівсирота. Але все одно життя було не голодний, бо хліба, не голодний, бо, знаєте, достатку, чи якогось певного добра. Був хліб і до хліба. Батьки наші, дідусі, бабусі, вони жили в набагато тяжчий час. Він каже, один чоловік старший, я не пам'ятаю, каже, ночі, щоб я лягав і мій желудок був ситий. Завжди лягали голодні. Ставали голодні і лягали голодні. Отак щось трошки, щоб людина жила, підтримувала, каже, життя, ну десь так то наїстися до сита, каже, було трудно. Поїхав в Польщу до одного брата, служителя, пастора, теж вже старший пресвітер, я там жив. Він каже, я завжди був голодний хліба. Завжди, каже, ми дітьми росли, ми бігали, нас одно на думці, каже, де було добре поїсти? І не було. Люди жили напівголодні, босі, ви знаєте, холодні, не такі умови, на такий достаток був в їхньому житті. Але милість Господня явилася, що Бог відкрив і здав благословіння для народу Божого. Та й для всіх людей. Нині мають достаток, нині маємо доми, нині, знаєте, сказати добре нам. І вже тривожиться з іншої сторони, тривожиться земля, приходять інші випробування. Народ Господній, ми повинні молитися. Петро та Іван, вони йшли на молитву. Вони жили теж нелегкий час, але вони йшли на молитву. Ви знаєте, і молитва – це не було, щоб щось показати. Я, може, молюся голосніше, чи, може, час просто проведу. Люди йшли на молитву. В молитві вони потребували Бога, щоб Господь Духом Господнім говорив до їхнього серця. Згадаємо, як ми молимося наєдині. Ви знаєте, ми не дивимося, хто там десь, може, чи чує, чи не чує. Ми шукаємо лиця Боже. Якщо тягар на душі, і сповідуємо, плачемо, каємося. Якщо бачимо себе, ми неправильно йдемо. Вроді Господь відкрив мені одну дорогу, я маю трудитися, маю бути тружеником. А я відчуваю, що я якось так день за день відкладаю ту працю. Живу для себе, для своїх задоволень, а праця Божа занедбана. Я на молитві плачу, я прошу Бога, щоб Бог вирішив ті ситуації. Кажу, Господи, поправ мій духовний стан. Ви знаєте, Господь починає керувати тою людиною. Говорити наш дух, направляти. І може десь особисті молитві ми не отримаємо відповіді з неба, але підемо на зібрання, десь Господь нас поведе в таку більшу молитовну кімнату, де є народ Господній, де слово пророче лунає, Дух Святий говорить на наші питання душі, дає нам направлення, дає нам відповідь. Петро і Іван йшли на молитву. Але найбільше, брати і сестри, що мене сьогодні, оці слова отак спонукали до серця, що вони йшли разом. Ми часто проповідуємо на це місце Божого Слова, там був хромий чоловік. Сталося велике чудо. Від утроби матері, ви знаєте, людина була безвладна на ноги. Чудо сталося, велике чудо сталося. І десь такий напрямок завжди. Чудо, чудо, чудо повинно бути. Чудеса, уздоровлення. Мені згадується, Господь, я вивів велику милість над нашою сестрою Женею Поліщук. І читаючи чи то свідоцтво, чи навіть слухаючи нашої сестрички, здавалося, ціле село, воно прийде до пізнання правди. Ну, знали всі, така людина лежача, хвора, немічна, не було, ви знаєте, зовсім признаків на якесь життя. І раптом не лікарня, тому що вона відправила додому там помирати. Але Бог явив свою милість, Господь прославився, підняв цю дівчину здоровою, і вона в мих ока стала на свої ноги. Прибігли, ви знаєте, майже все село, і на той час і поліція. Подивитися, що воно сталося. Здавалося, через це чудо всі люди навернуться до Господа. Вони будуть Богу служити живому. Але не знаю, як на даний час, але коли чую це свідоцтво, казали тільки одна людина, одна жінка, вона віддала своє серце для Господа, для Ісуса Христа.
Коли Лазар воскрес із гробу, здвигнулося ціле місто, весь Єрусалим, тому що сталося чудо. Чоловік 4 дні лежав в гробі, а тут раптом став живий. Всі покаються, всі підуть за Ісусом Христом. Незадовго той народ почав кричати: «Розіпни, розіпни, розіпни Ісуса». Брати і сестри, я говорю це Слово Боже, щоб в нас, не дай Бог, десь підкралася якась думка, що Бог сьогодні не може підняти людей, хворих. Ви знаєте, чи не може дати уздоровлення, чи воскресити з мертвих? Ні. Бог має власть, Бог має силу. Бог може зробити чудо, ви знаєте, на вмих ока, на наших очах і на очах всього народу. Він може прославитися. І особливо, коли сьогодні воно транслюється кругом по телебаченню, це можна розповсюдити по цілому світі. І Господь буде прославлятися. Він уже прославляється. Мені згадується одна молитва з'їзна, це була наших служителів в Україні, де в самому Києві були зібрані всі майже служителя, єпископа, ну, той час на молитві. І раптом Господь Духом Святим говорить, що каже, ну, це років, напевно, 5 або 6 було назад, що каже, люди, якби служителя, опустили руки, хвороби почали брати верх, ракові захворювання почали забирати людей. І каже, у вас, якби служителі, опустилися руки, як взивати, молитися, а вроді дії Господній нема. І Бог починає говорити. Каже, я тільки через те допускаю в деяких серцях, тому що бачу, що багато народу, мого народу, вони приліпилися до землі. А я хочу, щоб ви знали, що ваша вітчизна у небесах. І якщо ж час від часу я забираю людей з цієї землі, і вам здається, що молитва не вислухана, не сумнівайтеся в силі моїй, не сумнівайтеся в волі моїй. Служителя, призивайте ім'я Господнє над хворими людьми. Майте відвагу прикликати Господнє ім'я і молитися за уздоровлення. І ви будете бачити, моя благодать, вона буде зціляти, я буду робити велику роботу. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, Господь той самий, так, Бог це робить, Бог чинить, і Господь сильний сьогодні чинити надалі. Але напрямок сьогодні мій, ви знаєте, навіть не на цього чоловіка хромого, якого підняв Господь, не Петро, не Іван, а то, що два чоловіки, два учні Ісуса Христа, вони разом ішли на молитву. Ви знаєте, слово «разом», воно якось так мені не давало пару днів, якби спокою, роздумую, разом. Разом, разом, десь я бачу все перше чудо, чудо, чудо. Ви знаєте, воно має то статися. А Бог каже, воно станеться. Воно станеться. Ви не надійтеся на людину, воно станеться, тому що піднімає Бог, воскрешає Господь, хрестить Духом Святим Бог, уздоровляє Господь. А ви подбайте, Божа церква, Божий народ, Божі служителя, щоб ви разом одному дусі, одному направленні, одному бажанні вийшли на молитву, вийшли на зібрання. Як воно сьогодні це потрібно? Разом. Де людина не думає про себе, де вона має відкинути своє, умолитися. Ви знаєте, перед Божим лицем, навіть не раз, може, треба перед братом, перед сестрою, коли щось не так зробив, поступив, умолитися. Але разом, в єдинстві духа, в союзі миру, трудитися в ділі Божому. І якщо ми дійдемо до такого совершенства, що нам немає значення, ви знаєте, хто це мій брат, моя сестра. Ми разом молимося за певну нужду, ми кличемо, нас цілі направлення до Господа. Ви знаєте, прославиться ім'я Святого Бога. Якщо цього разом нема, якщо десь в своєму серці ми будемо поділені, одно думати про одне, друге про друге, десь якісь, не дай Бог, непорозуміння, незгоди, як каже апостол Павло, щоб і цього не було між вами, в Слові Божому написано. Коли ми десь там будемо уцнукати геть, а будемо кликати, шукати лиця Господнього, благодать Божа буде діяти великі силі. Брати і сестри, я дякую зараз за церкву. Може, для нас такий період, ну, незвичний для всієї церкви, що ми не є разом зібрані все количество народу Божого, але Бог дав нам шукати дійсно лиця Божого зараз по домах, разом по сім'ях. Люди моляться, сім'ї збираються, шукають лиця Господнього. Бог багато настановляє, ми чуємо це. І каже, коли ще почуєте навіть і більшу тривогу, яка буде там, за дверима вашого дому, ви, каже, взивайте, ви моліться. Я буду утішати вас Духом Святим. Я буду зливати ще більшу радість спасіння в ваше серце. І я буду зближати вас із собою. Не будете мати страху, не будете боятися, що робиться там. Будете знати, що Господь із вами і Божа охорона над вами і над вашими ті сім'ями. Слава Богу, брати і сестри. Може, Господь сьогодні так і чинить у нас. Може, десь згасла ця молитва разом. Може, перестало бути то єднання духу.
Не раз згадується, приходили на молитву, маленька була, може, невеличка община, але як люди плакали, як люди молились, як люди шукали лиця Божого. Навіть в думках не було якоїсь підозри про брата, про сестру, щось там подумати. Хотілося благодаті, хотілося слова від Бога, хотілося, щоб Бог говорив і діяв. І ви знаєте, коли відкривалося небо, Боже, сльози текли, радість наповняла серце. Так воно було добре. І не раз воно подивимося, що, може, народу стає більше, а десь того єднання стає менше. Може, якісь зібрань набагато є більше, а десь того всередині, отого єдинства є менше і менше. І тому я сьогодні спонукую нас, сестри, брати, молитися зараз, молитися разом. Дякувати Богу, що ми не самі з нами, Господь. Шукати Його лиця, дякувати за Твого брата, дякувати за Твою сестру. Діточки, дякуйте за своїх батьків, не нарікайте. Не думайте лихого в їхньому серці. Вчора ми були на одній молитві, Господь говорить, а ти, каже, сину, настановляй своїх дітей, щоб вони шанували старців. Як багато, каже, зневажених старших людей у народі моєму. Ви знаєте, ти, каже, говори. Тому звертаюся сьогодні до вас, хто є тут з молоденьких, сестричок, братчиків, любіть тата, любіть маму, поважайте свого бабусю, поважайте свого дідуся, поважайте старших людей. Ви знаєте, так, вчить Слово Боже. Не думайте, що він скаже, що він зробить, він вже старший, не може. Ні, Боже Слово каже, шануй, шануй, шануй. Якщо ми будемо це робити, ви знаєте, Бог буде наближатися до нас. Я прошу вас, дорога церква, поважайте братів-проповідників, моліться за нас, служителів. Як нам потрібно відчувати, ви знаєте, духом, що церква молиться за нас, підтримує нас. Є ревність молитися, є ревність говорити Слово Боже. Якщо десь замічаєте за нами щось не таке, ми люди, ми не раз, може, спотикаємось і плачемо, і визнаємо це на колінах. Вчора, вроді, і все добре було. Став вечором на молитву, починає молитися, а Бог показує, а там треба було поступити по-іншому. І жалієш, і плачеш, і кажеш, Господи, прости, поправити, ну, трудно поправити, вже воно пройшло. Змінити тяжко, тільки просиш Бога милості. Людями, простіть нам, вибачте нам, що не так сказали. Де грубо, може, повелися, де обійшли проти, чи мимо вас, подумали про свої інтереси. Вибачте, ми люди, ми не все замічаємо. Простіть нас, але ми любимо вас, ми хочемо служити вам добром, служити словом, служити молитвою. Підтримуйте нас на молитвах. Служителям би нам Господь дав більше. Я так прошу Бога завжди, кажу, Боже, дай мені ще більше і більше любові до Твого народу, бо якщо не буде любові, то не буде, знаєте, того служіння такого, як має бути. Тому що основне воно будується на любві. Молімося один за одного. Разом, в єдинстві Духа. І нехай Господь благословить нас во ім'я Ісуса Христа.